Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Інтебе» програма про важливе. І сьогодні у нас в гостях Оксана Чайківська, волонтер-співорганізатор акції «Іскра милосердя». Вітаю вас. Добрий день. Пані Оксано, розкажіть, що це за акція, хто її організовує, для чого вона потрібна і для кого? Організовуємо цю акцію я та мій товариш Ігор. Це була наша ідея, це була наша думка, яка виникла, ну, можливо, так скажімо, спонтанно, але ми її вирішили втілити в життя. Так. Цю акцію ми робимо для дітей-сиріт, які знаходяться в інтернатах, в притулках, в сиротинцях, для того, щоб кожна дитина на це велике свято Святого Миколая відчула, що вона комусь потрібна, і до неї також завітав Миколай, щоб вона отримала, ну, можливо, невеликий, але приємний для неї подарунок. Чимало є організацій громадських, які займаються якраз зібранням тих речей, які необхідні дітям в дитячих притулках, в сиротинцях, в будинках-інтернатах. І ви, як тернополяни, чому виникла ідея не долучитися, скажімо, до якоїсь громадської організації, а самим особисто почати збирати ці речі? Ми багато років вже допомагаємо такій акції, яка діє в Тернополі «Миколай про тебе не забуде». Але цього року, можливо, через те, що це рік Божого милосердя в Греко-католицькій церкві, ми вирішили якось самі зробити таку акцію, показати, що ми, ну, я навіть не знаю, чи цим щось показати, просто ініціативу взяти в свої руки. Чи зверталися до вас якісь, можливо, дитячі будинки, чи представники певних сиротинців, і чи працюєте ви в рамках цієї акції лише для Тернополя чи для області? Після того, як вийшов наш перший ефір про цю акцію, люди почули і тоді до нас почали телефонувати. Почали телефонувати просто знайомі наші, далі знайомі, також незнайомі люди, які виявляли ініціативу, щоб дати там якісь певні іграшки, речі по можливості. Просто хотіли якимось чином долучитись до цієї акції. А потім я з Ігорем вже телефонували суто по дитячих будинках Тернополя та Тернопільської області. І говорили там, що потрібно, скільки дітей. Було також приємно, що там керівники цих закладів чули вже про цю акцію і, напевно, ну, чекали дзвінка від нас до них. Чого найбільше діти потребують? Що їм потрібно? Тому що от до Миколая, напевно, більшість глядачів, більшість людей, навіть якщо долучаться, це будуть фрукти, солодощі, якісь такі елементарні подарунки. Чи є речі, чи, можливо, краще принести фінансову допомогу, і ви вже будете знати, як і куди її правильно використати? Як доцільніше, як це зробити правильно? Ну, я вважаю, що доцільніше приносити краще все-таки речі. Я скажу зараз, який певний вік. Тому що, ну, не знаю, якщо люди зараз в нас такий трішки важкий світ, якщо хтось буде давати там гроші, щоб навіть не було там, ми не хочемо, щоб виникали якісь такі думки, де ті гроші підуть, що з ними буде. І тому краще давати зразу в речах. Це можуть бути носки, колготи, рукавиці теплі. Зараз де зима, ну, так нам говорили сиротинці. Це вік такий від 3 до 18 років. Переважно такого віку, якщо в когось є такі речі, наприклад, ваша дитина не до кінця їх сходила, але щоб вони ще були в такому достойному стані. Тобто це можуть бути речі вже вживані, це не обов'язково нові речі, люди можуть, хтось з чогось виросла дитина, вона може принести, передати, так? Звичайно, тому що я думаю, що зараз так важко, ну, важко собі придбати якусь новоріччя, тим більше дати чужим дітям. Хоч це було б також дуже добре, але я вже просто надіюсь хоча б на те, щоб допомогли нам гуманітарною допомогою, тобто тими речами, які є в кожного вдома, просто, але ще доволі в нормальному стані. Тому що, ну, правильно, якщо будуть такі вже дуже потаскані, то вже ніхто не схоче в них ходити. Хто надає вам допомогу? Хто вже відгукнувся? Нещодавно ви повідомили про таку акцію? Хто вже відгукнувся на вашу пропозицію організуватися для подарунків до свята Миколая дітям? Відгукнулися, ну, крім того, що такі наші знайомі з Ігорем, які вже нам дали багато іграшок і декілька речей. Крім того, були ще дзвінки від міської бібліотеки дитячої, де також була впроваджена така акція, дуже цікава. Коли дитина прочитала книжку, вона приходила, давала її і разом з тим давала якусь іграшку. Тобто вони так назбирали дитячих іграшок і зразу до нас зателефонували, щоб ми, ну, якось нам їх передати. Також дзвонили з дитячого садочка місцевого. Чи можна дати якесь оголошення в себе, щоб батьки мали на увазі і таким чином також долучались до акції. Відповідно, ми сказали так, це було би дуже добре. Дякуємо цим людям, що самі телефонували і таку проявляли ініціативу.
Десь на от період підготовки, так сказати, до акції, де зберігаєте речі, які вже є? Тому що, знаємо, можна до вас звертатися за номерами телефонів, які наші глядачі зараз бачать на екранах. І де ви перетримуєте ці речі до того? Є у вас якесь приміщення, ви з кимось домовилися, хтось допомагає, чи відразу везете кудись, а там вже на місці, як краще, більше знають? Так як ми почали цю акцію двоє, то в нас такого місця певного не було спочатку. І ми тримаємо в себе вдома. Але є ще таке одне приміщення молодіжної комісії у справах молоді міста Тернополя, Української греко-католицької церкви, де нам дали змогу, щоб ми могли там також тримати ці речі. Ну, це знаходиться на вулиці Федьковича, 11. В приміщенні Пласту. Чи маєте ви досвід в організації подібних акцій? Чи спілкувалися от саме з тими дітьми? Що вони кажуть? Як вони ставляться до того, що їм от до свята Миколая стільки всього приходить? Чи це не тільки до свята Миколая? Ну, досвід я маю в цьому, тому що десь з класу 8-го вже, так скажімо, співпрацюю з дітьми-сиротами, знаю, що це є, як ці діти себе поводять. Тому що з того віку десь я вже ходила в сиротинець, в Петрики часто відвідали регулярно зі своїми друзями. І ми з ними як грали ігри, проводили час так більш духовно, аніж просто там матеріально. Бувало таке, що ми приносили їм цукерки, але більше їм просто потребується увага. І ця акція запроваджена на те, щоб наша акція, щоб ніби дати там якісь матеріальні дарунки, так? Ну, напевно, це також є не головне. Якби просто ті люди, які хочуть бути бажаючими, бути задіяні в нашій акції, вони можуть, не знаю, навіть з нами піти туди, що ми приділили цим дітям уваги, поспілкувалися з ними. Це дуже важливо для них. Такий досвід я ще здобула також, працюючи в благодійному фонді «Нове покоління» разом з канадійцями. Також там дуже сильна школа, так скажімо. І це діти зі всієї України. Діти зі всієї України, з всіх інтернатів, які приїжджають в Ворохту, в Карпати, там відбувається щоліто і щозими табір. І я там проводжу майстерність фольклору, танці також. Я просто вихователем. Ну, від них набираюся такого колосального досвіду, тому що, ну, це діти особливі. Вони відкривають свої серця, вони дуже щирі. І коли ти до них просто проявиш якусь хоч краплину любові, вони зразу до тебе потягнуться. Це... Тобто, окрім подарунків, тернополяни мають можливість піти з вами і відвідати дітей в таких закладах, так? Так. Я до цього закликаю, тому що швидше якось не було так можливості про це сказати, але це було би дуже добре. Хто ще, наприклад, не був в такому, не бачив цих дітей, ми закликаємо разом з нами піти туди, просто провести з ними час. Це, направду, найголовніше, аніж та цукерка, яку вони з'їдять. Тому що, ну так, подарунки в них, можливо, там ще хтось їм принесе на такі великі свята, як Миколая, там Різдво і Великдень, їм завжди роблять якісь дарунки. А увага, любов – це завжди таке, що не купиш ні за які гроші. На початку програми ми з вами проговорювали такий момент, що ви згадали, що фінансову допомогу не так бажано надавати, щоб потім не було претензій. Як все-таки людям можливо якось перевірити, що все, що вони принесли, віддали, піде туди, куди треба? Ну, ми будемо робити певний фотозвіт з цього. Я думаю, що, ну, повірте, я навіть не знаю, як сказати, що там собі точно ми нічого не візьмемо з цього, крім того, що духовне якесь збагачення, тому що там, ну, доброта, діла, милосердя, суто, в принципі, так, з цієї акції нам чогось такого матеріального нічого не йде, я там нічого не заробляю. Це суто наша ініціатива від нашої такої доброї волі. Бо тому що люблю таку справу робити. Ну, щось в мені таке є, і так само в Ігора, коли він, це була така його ідея, а я, так як працюю з дітьми-сиротами, для мене так робимо, нема питань. До скількох закладів ви вже телефонували і з ким дійсно будете співпрацювати? Тому що, якщо все-таки тернополяни не будуть такими активними, не вистачить навіть при всьому бажанні відвідати всіх, кого би хотілося. Кому надаєте перевагу? Ну, найпершу чергу ми надамо перевагу – це школі-інтернат в місті Бережани. Ну, там справді така школа, що вона потребує уваги. До речі, там дуже гарний директор, я з ним спілкувалася особисто, і він придумав таку гарну теж акцію в себе. Тобто, хоче зробити школу
кулінарства для своїх дівчат. Там, ну, школа, тобто там є 36 сиріт, дівчата і хлопці, і та, як решта в школі вчаться, просто діти з сімей, їх забирають додому, а ті залишаються на вихідні. І на вихідних в них буде школа кулінарства, які там їхні кухарі будуть їм проводити. Ось, тому ми зразу сказали, нам би потрібно було дуже виделки, ложки, тарілки, каструлі. Хто би міг пожертвувати таке, вони би дуже були, ну, раді би це прийняли. Тобто до вас можна приносити не лише речі, предмети одягу чи продукти харчування, а й посуд? Так, виходить, що так. В комунальному притулку міста Тернополя потребують таких миючих засобів, засобів гігієни. Нагадайте, куди можуть тернополяни звертатися? За номерами телефонів, які є вашими особистими, так? І тоді ви домовляєтеся про зустріч, яким чином от цей етап. Поясніть, як це відбувається? Можете напряму телефонувати на наші номери, а також можете звертатися в соцмережах. Це контакти, Фейсбук, які розповсюджені зараз. Ну, в контактах я Оксана Чайківська, так як мене і представили, тому думаю, легко буде знайти. Ви не створювали групи в соцмережах? Можливо, це ще одна ідея, як залучити більше тернополян? Ну, швидше в нас була група, але, на жаль, туди мало додалось і мало хто побачив. Дуже дякуємо нашому місцевому телебаченню, які справді допомагають нам цьому, тому що нас би мало хто почув, хіба тільки наші знайомі. Наша програма наближається до завершення. Я вам дякую за розмову, пані Оксано. Дякую. Глядачам нагадаю, ви можете звертатися за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах, і долучитися до акції «Іскра милосердя». Ми спілкувалися із Оксаною Чайківською, волонтером і співорганізатором акції. Це була програма про важливе. До зустрічі на телеканалі НТБ.